Трошки нагадаю, що сьогодні у нас солянка, фірма «Острава» в кафе «Open Kitchen». От, і той, хто спробував, вже її не забуде. От, а ми продовжуємо далі наш концерт в цьому ж в цій солянці. Ми спробували виконати знайомі, вже вам давно знайомі пісні, які я виконував ще раніше, там, в попередніх концертах чи попередніх якісь. І якось спало на думку, що в нас є різні музиканти, але щось так мало гуртів, і ми вирішили запрошувати гурти віртуально. Знаєте, є такі гурти, гіп-поп, «Сни Аризони», чули такі альбоми? От, і ми віртуально їх запросили до творчості. Тому маємо таку наступну композицію, яка називається «Маракуя», ви її всі знаєте. От. Але звучатиме вона сьогодні в іншому саунді. Прошу.
офіціанти, і вони обов'язково забезпечать вас всіми необхідними патронами будь-якої міцності і калібру. Пивні патрони, гарячі патрони, м'ячні патрони, і кого? Ще там що є? Віскі, так? Ну, в кого калібр, там гранати не той системи.